міністра соціальної політики України Соколовська Юлія Сергіївна. Прошу вітати її. І поважний президент України з прав дитини Кулеба Микола Миколайович. Відповідно, знаєте, да, це у нас присутні тут і органи місцевого самоврядування, і керівники ОТГ, міст. Тобто ми намагалися зібрати максимальну аудиторію, щоб нашу нараду ми провели з максимальною ефективністю. Питання стосовно, буде мова йти про права дітей, да, в тому числі. І це питання для Полтавської області для нас найактуальніше. Ми сказали, що 2020 рік ми оголосили, це рік дитинства на Полтавській області в тому числі.